Учні першої української гімназії стали членами європейської спільноти «Etwin in School». Миколаївські школярі харчуватимуться за системою шведського столу. Доброго ранку! В ефірі новини на «Йо Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. У новому міжнародному статусі розпочали навчальний рік учні першої української гімназії. Тепер вони – члени європейської спільноти «Etwin in School». Коли я була ще ученицею 8 класу, я виготовляла ось ці дві долоньки. І зараз навіть я можу побачити, що моя долоня трішки збільшилась. 11-класниця Анастасія Радут набрала участь у першому гімназійному проєкті в рамках програми «Etwinning Plus». Робота була зроблена, і це дуже приємно, коли ти бачиш, що наша робота лягла в основу цієї перемоги. Зараз це символ нашої роботи, тому що долоньки, які просто тримають весь світ у своїх руках. Що ми тільки не робили? Це було дійсно дуже цікаво, тому що ми брали участь у різній роботі. Ми могли виготовляти долоньки, ми могли обмінюватися традиційними рецептами різних страв, ми могли листуватися. Це було дуже цікаво, тому що це була дійсно дуже різна для нас робота. Тому не можна сказати, що ми робили тільки щось одне. Це було надзвичайно цікаво, весело та корисно для кожного. Проєкт з дитячими долоньками – один із 15 реалізованих вчителями та учнями першої української гімназії разом з європейськими колегами у рамках програми «Etwinning». За свою активність гімназія отримала статус «Etwinning School». У нас більше ніж дві групи дітей займалися «Etwinning». Це теж вимога була для того, щоб отримати «Etwinning School». Крім того, це ж інтернет-ресурс. На всіх рівнях школи ми повинні були використовувати цей ресурс. Безумовно, інтернет-безпеку. Дуже вибагливі були питання щодо інтернет-безпеки. Ми все це витримали. Крім того, різносторонні проекти також вимога була, щоб наші вчителі, їх повинно було, по-перше, бути більше двох. У нас так воно і є, біля 5 вчителів займаються саме цією програмою. Відтепер гімназистам доступно більше проєктів. Вчителі та випускники на першому уроці пояснюють п'ятикласникам про основи використання системи «Etwinning». Що дає «Etwinning Plus» вчителеві? Це співпрацю з вчителями інших країн європейських. Ми живемо в різних суспільствах, але проблеми викладання, проблеми навчання, вони є однаковими як для вчителів України, так і для вчителів Європи. Так само і у дітей такі самі проблеми українських школярів і школярів європейських країн. Тому діти обмінюються своїми думками, діляться своїм досвідом. Цей проєкт дозволив мені подолати мої мовні бар'єри. І у кінці цього проєкту, який тривав аж цілий рік, я вже могла вільно користуватися англійською мовою, вже я не соромилася своєї вимови. У найближчих планах гімназистів – спільний проєкт про утилізацію сміття та низка тем на межі різних дисциплін. Ми також будемо працювати в цьому напрямку, залучати дітей різних класів, починаючи з 5 і закінчуючи 11 класом. І будуть залучені не лише вчителі англійської мови, а вчителі і других мов – німецької, французької мов, будуть виконувати різноманітні завдання. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, влітку цього року перша українська гімназія імені Миколи Аркаса отримала європейську відзнаку «Etwinning School». Це єдиний навчальний заклад із таким статусом в Миколаївській області. «Etwinning» – це навчальна програма Європейської комісії, започаткована в 2005 році з метою розвитку співпраці європейських шкіл. Вчителі та учні, зареєстровані в мережі «Etwinning», отримують можливість реалізації спільних проєктів з іншими європейськими школами. Ключовою складовою навчання є використання інформаційно-комунікаційних технологій. До програми долучились 44 країни. Шведський стіл замінить традиційну роздаткову систему харчування у новому навчальному році в Миколаївській академії дитячої творчості. Це експериментальний проєкт. На Миколаївщині це перша школа, яка харчуватиметься по-новому. На шкільній кухні 8 кухарів. Наталя Кармалова працює тут шеф-кухаркою 12 років, має 30-річний стаж.
У школі вперше працюватиме за новою системою. Каже, меню поки розробляють. Зараз обговорюємо два перші. Зараз обговорюємо, які дві перші страви готувати. Дві каші там, пюре, печення. І, припустимо, будуть у нас котлетки морквяні, оладки морквяні, запіканки усілякі, сирники. Що дітям подобається, те і будемо готувати. Будемо робити опитування для дітей та батьків. Як вони скажуть, будемо намагатися робити вже по-новому. І як затвердять меню, будемо намагатися все краще робити. В Академії дитячої творчості навчається 1144 учні. За системою шведського столу харчуватиметься середня та старша школи. Курці викладатимуть на прилавок, звідки діти самостійно обиратимуть, чим пообідати. 16-річному Денису Захарову така перспектива до вподоби. Я можу сам вибрати те, що я хочу їсти. Тобто підійти до стенду та вибрати саме те, що хочу. Компот, борщ, суп з горохом. Протягом року в школі готувалися до впровадження проєкту, вивчали технології та методики. Приймали досвід шкіл Києва, Запоріжжя та Львова. Придбали необхідне обладнання. Це італійське обладнання, яке має такий підігрів. Тому їжа буде постійно тепла і дитина має мати теплу тарілочку, тому що воно обладнане сучасними мерамідами італійського виробництва. На реалізацію проєкту з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Батьківський комітет доклав ще 200. Олена Токаренко – мама 11-класниці. Ідею шведського столу підтримує. Меню дитина вдома теж намагається собі складати. І дивлячись сьогодні те, що є у нас тут, то я ось бачу, що є овочі свіжі. Це можна салати придбати тут, потім йдуть в гарнір, іде до другого в меню. Те, що саме ось овочі, фрукти, те, що дітям найбільше корисно. Попередня вартість комплексного меню становитиме 10-15 гривень. Але що можна зробити на 12-15 гривень? Звичайно, будемо. Сьогодні ви бачили, що пюрешка, м'ясо, салатик, так надалі. Але може коштувати те, що дитина обере. Ми будемо робити 2-3 види каші. Це буде гречневе, пшенична, або пюрешка, або булгур. Ну, така каша, ну і звичайно м'ясо. І за бажанням батьків, коли ми проведемо тестування і анкетування батьків, ми побачимо, яка дитина може щось їсти, щось не може. Тому будемо пристосовуватись до кожної паралелі. Уляна Юрах навчається у 9 класі. Дівчинка полюбляє солодке. Хоче, щоб у нове меню додали більше десертів. Тут були просто булочки, а якісь такі. Тут були просто булочки, а якихось цікавих десертів не було. Є хоч якихось тістечок з дуже смачним кремом. Щось таке смачненьке. Щось крім булочок. Протягом вересня шкільне керівництво складатиме меню для нової системи харчування з урахуванням побажань учнів та батьків. І жовтня в їдальні запрацює система шведського столу. А поки школярі харчуватимуться за старою системою. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь. Передаю слово у студію «Нового дня».